На кіберзахист Об'єднаного Королівства Великої Британії стануть школярі. У Лондоні 14-річних юнаків та дівчат навчають вести кібервійни та відбивати хакерські атаки. Як виховують майбутніх захисників кіберпростору, розкажуть наші кореспонденти. Знайомтесь, це Отто Хіс. Від навичок і знань цього школяра, можливо, залежить у майбутньому безпека всієї Великої Британії. Хіс із покоління юних талантів, покликаних захистити королівство від кіберзлочинів. Думаю, сучасний світ потребує кібербезпеки, і ця галузь стрімко розвивається. Ми спостерігаємо технологічний стрибок, адже живемо в епоху інновацій. Приміром, люди створюють якийсь смарт-холодильник, але навіть не здогадуються, що його можна хакнути. Група кодерів, якою керує Хіс, дбає про захист безпілотників та роботу кейтерингових компаній. Фірми готують їжу, а машини доставляють її Лондоном офісним працівникам. Школярі захищають роботів від хакерських атак. Ймовірно, в майбутньому вони гарантуватимуть безпеку і державних інституцій. Кіберзахисники потрібні, щоб відбивати хакерські атаки. Ця загроза реально існує. Наш кіберпростір у небезпеці. Нам справді необхідні фахівці і якомога скоріше. Організатори шкільних IT-тренінгів переконані, знання здобуті тут стануть у пригоді, навіть якщо юнаки не отримують роботу в урядових компаніях з кіберзахисту. 20 років тому не існувало Google, але двом хлопцям з коледжу спала на думку геніальна ідея, і так з'явився Google. Також не було компанії Apple, але 40 років тому два юнаки в гаражі придумали сучасний комп'ютер. Вирішили, чому ми маємо працювати на когось, а не на себе. А ці юнаки такі ж самі. У них купа геніальних ідей. 14-річний Отто Хіс та його товариші належать до перспективних програмістів, переконаний їхній педагог. І британське кібермайбутнє саме за такими школярами. Дмитро Євчин, новини телеканал «Інтер».